Знаєш, Костю, коли мені раптом стає важко від перебоїв з електрикою, з водою чи інших типових проблем в повсякденному житті, я просто уявляю, як зараз нашим захисникам і захисницям там, на фронті. В холоді, в сирості, в постійній небезпеці вони виборюють наше право на життя в своїй країні. А тепер ще уявлю, що військові – це просто люди. У кожного свої потреби, переконання, особливості, зокрема й в харчуванні. Так і є. Наприклад, вегетаріанцям та веганам дуже непросто в умовах уніфікованого харчування. На щастя, і це питання потроху вирішується. Саме про це в сюжеті журналістів «Ранку вдома». Щонайменше 11% українців не їдять м'яса та продуктів тваринного походження, стверджують соціологи. Прихильники такого меню є і в українській армії. Можливість дотримуватися звичного для них раціону у гарячих точках дають волонтери. І це не забаганка, а суттєва допомога захисникам, каже активістка Марта Островська. Веганство – це відмова від вживання тваринних продуктів з етичних міркувань. Алергії, які є дуже в багатьох, і військових, тому що військові – це зріст суспільства, очевидно, якісь непереносимості ми звикли враховувати. Але веганство не звикли. При тому, що людині може бути так само погано морально від того, що вона їсть їжу, яка їй не підходить, як може бути погано фізично. Від початку повномасштабного вторгнення сестри Островські забезпечують рослинною їжею і переселенців, і воїнів тероборони, і ЗСУ. Марта та Оксана заснували волонтерську веганську кухню у Львові. Смачні страви постійно відправляють на фронт. Від заявок військових на їжу нетваринного походження немає відбою. Військові – це не тільки ті, що на фронті, є ще ті, що в окопах, частини військові, є різні блокпости і так далі. Різні умови потребують різну їжу, і тому ми завжди запитуємо, чи є холодильник і чи є можливість готувати. Якщо узагальнити, то наше завдання – це забезпечити, знову ж таки, білкову їжу. Тобто ми кладемо тофу, сейтанові ковбаси. Сейтан – це рослинна альтернатива м'ясу. Потім кладемо паштети, різні намазки, солодкі. Ми, до речі, самі робимо. Складемо сухе молоко. Тому що це зручно досипати до кави. Кладемо швидкі супи. Якщо є можливість готувати, то ми кладемо сухе соєве м'ясо, соєві фарші, які можна приготувати. Боєць з Білорусі, що воює на боці України, щиро вдячний дівчатам львівської веганської кухні за можливість не поступатися своїми принципами. Іноземний доброволець – веган із 10-річним стажем. Коли я збирався їхати до охопленої війною України, в мене був великий страх, що доведеться пожертвувати своїми переконаннями. Але попри всі ці місяці війни, з гордістю зазначаю, я досі веган. Звісно, без допомоги веганських закладів і людей, які передають їжу та донатять на неї, залишатися веганом у ці часи було б неможливо. Навіть під час воєнного стану варто дотримуватись звичного раціону, запевняють фахівці зі здорового харчування. Нутриціологиня Каріна Бурбан ділиться прикладом із власної практики. Ми працювали з одним із наших захисників. Він звернувся до мене в той період, коли повернувся додому, там в нього була відпустка буквально місяць, і він був вегетаріанець. Коли він був там, на передовій, в нього збилося харчування, тобто він харчувався вже не по своєму раціону, і він звернувся з тією проблемою, що дуже погано себе дійсно почував. І він не знав, як правильно підібрати раціон, на якому він буде себе гарно почувати. Тому ми з ним разом ось цей місяць, поки він повернувся, працювали, потрішку налагодили його харчування, повернулися. Да, і він дійсно, коли повертався назад, він говорив, що почуваю себе дійсно класно, круто, скинув декілька зайвих кілограмів. У жовтні цього року президент України схвалив петицію про введення вегетаріанських та веганських сухих пайків для Збройних сил України, зазначивши, що всебічне забезпечення українських воїнів є одним із пріоритетів лідера нації. А поки захисники-вегани звертаються по допомогу до громадських організацій або ж дбають про свій раціон самостійно. Вдома можна самостійно зробити різноманітні рецепти із бобових, дуже багато варіантів є, і вони ситні, вони корисні, там дуже багато буде і вітамінів, і мінералів, і як заміна білка, тобто бобові мають майже рівнозначну цінність, тобто м'яса, в принципі, вживати не потрібно.
це питання скоріше не до армії, навіть як до структури, а загалом до якоїсь освіченості, прогресивності нашого суспільства. І я думаю, що так само і з харчуванням, що якщо буде рухатися вперед армія, враховувати таких людей, суспільство буде на це дивитися, тому що військові для всіх є авторитетом. Суспільство теж буде надихатися і теж змінюватися. Можливо, навіть у веганстві. Завдяки війську ми швидше зробимо кроки вперед, тому що ми побачимо, що навіть в таких важких умовах, навіть при такому фізичному навантаженні, виганити можливо. Українські бійці стрімко наближаються до стандартів сучасної світової моделі Збройних сил. А кроки до інклюзивності армії дозволять решті суспільства навчатись приймати вибір інших. Свободу та повагу до людської гідності Україна виборює на всіх фронтах.